Вівторок, 16 січня, 1419-й день анексії Криму. Підсумовуємо головні події. На цю мить в студії Маргарита Потапова. Вітаю. Законопроект про реінтеграцію Донбасу ці хвилини розглядає у другому читанні Верховна Рада. Він визначає Росію державою-агресоркою, а окремі райони Донецької і Луганської областей тимчасово окупованими. Чи одностайні депутати в голосуванні, нам розповість Олена Стецюк. Вона слідкує за перебігом голосування. Олено, чи ухвалить Верховна Рада закон про деокупацію Донбасу на сьогоднішньому засіданні? Вітаю, колего. Ось після перерви депутати взялися далі розглядати поправки до законопроекту про так звану деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Зазначу, що розглянули близько 200, а загалом їх близько 700 цих поправок. Більшість, які були запропоновані комітетом, депутати відхилили. Зазначу, що найбільше дискусій точиться стосовно дати початку агресії, а також у питаннях Криму. Основні тези цього законопроекту – це те, що Росія – агресор, а частина Донбасу та Крим – це окуповані території. У блоці Петра Порошенка та Народному фронті зауважують, що цей законопроект посилить позицію України у міжнародних судах. Крім того, додам, що до другого читання прибрали усі згадки про Мінські угоди. Станом на зараз більшість фракцій готові підтримати цей законопроект, натомість не визначилися ще точно, оскільки розглядаються поправки. Це фракція «Батьківщина», «Самопоміч» не голосує «Опоблок». Отже, позиції двох фракцій далі у прямій мові. Про що цей законопроект? По-перше, він законодавчо визначає Російську Федерацію країною-агресором, країною-окупантом. Він законодавчо визначає, які території є окупованими. У цьому законопроекті так і немає окупованих територій, а є територія, яку визначать, на якій буде знаходитися хто? Армія окупанта. До другого читання додали і питання Криму, як я вже зауважувала. Отже, слід зазначити також, що Крим не прописаний, власне, у всіх статтях, є у преамбулі і точаться дискусії стосовно того, чи варто додавати його у назву цього законопроекту, а також у статті. Є понад 30 депутатів, які намагаються просунути якраз поправку, щоб прописати усі окуповані території, тобто і частину до Донецької і Луганської областей, а також і Крим. Зокрема, народний депутат Дмитро Тимчук зауважив нам сьогодні, пояснив, що додавання сюди Криму у цей законопроект більше означає політична воля, декларація того, що Крим – це анексована Росією територія. І крім того, говорять, що все одно, попри те, що не прописано у всіх статтях, є серед цілей, є також деокупація і анексованого півострову. Далі пряма мова. Крим у нас був анексований Росією-агресором, і ця територія є окупована. Міжнародні суди, якими ми зараз мають наші юристи позиватися до суду, і щодо відшкодування збитків і так далі, вони якраз і будуть посилатися в тому числі на цей законопроект, який підтверджує, що Україна визнала, що Росія – агресор. Отже, депутати, як я вже зазначила, розглядають і далі поправки до цього законопроекту. Поки що це уся інформація станом на цю хвилину. Більше інформації буде вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую. З нами на зв'язку була Олена Стецюк. Вона розповіла про перебіг голосування за законопроект про реінтеграцію Донбасу. Один поліцейський постраждав у бійці під стінами Верховної Ради. Там на мітингу підпалили шини і влаштували сутички з правоохоронцями. Одного активіста затримали. Близько 200 людей під парламентом зібралися на акцію «Стоп-реванш». Вони вимагають від депутатів і президента реальних кроків щодо деокупації Донбасу та Криму, а також негайного запровадження санкцій проти проросійських олігархів. Цю акцію підтримали близько десятка громадських рухів. Попри всю недосконалість цього закону, врешті-решт, ворог називається ворогом, агресор – агресором, а території, які зараз контролюються колабораційними урядами,
визнаються окупованими. На нашу думку, час цих рішень давно вже настав. Це один з найбільш комплексних документів. Пізніше можна його буде доповнити і так далі, але на сьогоднішній день нам потрібно визнати Росію агресором. Нам потрібно вже відверто сказати, що ці території, деякі Луганської, Донецької областей і Крим, вони є окупованими. Фігуранти так званої справи про тероризм Арлен Асанов, Ернес Аметов і Сервер Зекір'яєв сьогодні постануть перед судом у Сімферополі. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму у ці хвилини має розглянути апеляційну скаргу адвокатів на продовження їхнього арешту. Кримчан разом ще з 3 земляками – Сираном Салієвим, Меметом Біляловим і Тимуром Ібрагімовим – затримали під час масових обшуків у Бахчисараї торік 11 жовтня. ФСБ інкримінує всім 6 участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Їх всіх тримають у СІЗО, і наприкінці грудня адвокати намагалися змінити запобіжний захід на домашній арешт Салієву, Білялову та Ібрагімову, однак Верховний суд Криму відхилив апеляцію. І сьогодні у ці хвилини в Криму мають оголосити вирок українському патріоту Володимиру Балуху. Перед засіданням суду до нього навідалися друзі, серед яких є архієпископ Климент. Він настоятель Української православної церкви Київського патріархату у Сімферополі. Архієпископ благословив Володимира Балуха. Напередодні відбулося останнє засідання Роздольненського районного суду, на якому окупаційний прокурор Дмитрій Корольов запросив для підсудного 5 років і 1 місяць колонії поселення та штрафу 20 тисяч рублів. У своєму останньому слові в суді Володимир Балух заявив, яким би вирок не був, він своєї проукраїнської позиції ніколи не змінить. Йде просто-напросто політичне переслідування за мои убеждения. Пунктом доказательства вины тут вообще речи не идет. Естественно, любой приговор, помимо оправдательного, абсолютно незаконный, но даже оправдательный приговор, это еще не все. Должны быть приговоры в отношении людей, которые все это действие организовывали. Володимира Балуха затримали рік тому. ФСБ закидає йому нібито незаконне зберігання боєприпасів. Сам Балух вважає, що це помста російських окупантів за його проукраїнську позицію. Від початку анексії Криму він вивісив український прапор на своєму будинку і на стіні встановив табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Окупанти під час так званої реставрації ханського палацу у Бахчисараї пошкодили могилу Ферах Султана Ханим. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив колишній голова комітету Автономної Республіки Крим у справах міжнаціональних відносин і депортованих громадян Едем Дудаков. За його словами, на північній боковій плиті могили юної принцеси утворилася тріщина. Окрім того, зіпсована й фреска, що увінчує могилу. Едем Дудаков псевдоремонтні роботи в ханському палаці називає вандалізмом. І нищать російські вандали не просто пам'ятник архітектури, а кримсько-татарську культурну спадщину. Людина, якій вдалося потрапити на ханський цвинтар, не змогла зробити фото, але на могилу Фераха Султан Ханим падало каміння. Утворилася тріщина. Можете подивитися на малюнку, ось така тріщина пішла по центру. Це пов'язано з тим, що роботи проводять непрофесіонали. Литва оприлюднила санкційний список росіян, яким заборонила в'їзд до своєї країни. Це так званий закон Магнітського. Під санкції у Литві потрапили 500 тих росіян, яким закидають порушення прав людини. Серед інших у списку значиться лідер Чечні Рамзан Кадиров і глава слідчого комітету Олег Логунов. Саме він вів справу Сергія Магнітського, убитого в російській в'язниці, через те, що розкрив фінансові махінації посадовців на майже $300 мільйонів. Прихильники Магнітського звинувачують у його смерті Кремль. Аналогічні закони Магнітського свого часу ухвалили у США, Канаді та Естонії. Данія хоче збільшити фінансування оборони від Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Данії Ларс Расмусен. У 2016 році Росія перевезла до Калінінграда ракетні комплекси «Іскандер-М», здатні нести ядерний заряд, і розмістила на узбережжі Балтійського моря свою систему протиповітряної оборони С-400. Торік у квітні Данія заявила, що росіяни зламали комп'ютерну мережу її Міністерства оборони і отримали доступ до електронних листів співробітників. Нині уряд Данії збирається
намагається переконати парламент ухвалити 20% зростання оборонного бюджету на 5-річний період. З огляду на російську агресію, те, що відбулося в Криму, я думаю, ми просто повинні бути реалістами і більше інвестувати в нашу безпеку. Поведінка Росії створила непередбачувану, нестабільну обстановку в області безпеки в регіоні Балтійського моря. У Черкасах 2 підлітків провалилися під кригу. Один з них загинув. Хлопці йшли по замерзлому Дніпру. Крига не витримала і парубки провалились у воду. Рибалки, що були неподалік, викликали рятувальників. До їх приїзду вони витягли з води 17-річного юнака. Другого хлопця врятувати не вдалося. Десятки фур заблокували траси на Запоріжжі. Все через негоду. Вантажівки застрягли у снігових заметах, а на трасі Харків-Симферополь фури зупинилися через ожеледицю. Водії не могли подолати круті підйоми. На дорогах вже працює снігоприбиральна техніка. Проблемні ділянки обіцяють засипати сіллю. Водночас рятувальники попередили водіїв про подальше погіршення погодних умов і закликали перечекати снігопад поблизу стаціонарних постів патрульної поліції. Озброєні бойовики напали на єдиний чинний міжнародний аеропорт у лівійській столиці Тріполі. Щонайменше 20 людей загинули, ще близько 60 поранені. На певний час довелося відкласти всі рейси, персонал литовища і пасажирів евакуювали. Кількох нападників заарештували, спецслужби взяли ситуацію під контроль. Там вважають, що напад на аеропорт був спрямований на організацію втечі з найближчих тюрем терористів Ісламської держави. Напередодні у МЗС України звернулися із закликом до українців не їхати до Лівії, Сирії, Ємену, Сомалі та Росії, назвавши ці країни небезпечними. 2 людини загинуло в Бельгії внаслідок вибуху житлового будинку. Ще 14 постраждали в місті Антверпен. 1 людина вкрай важкому стані. Тіла загиблих знайшли під завалами. Причина вибуху наразі достеменно невідома. Проте в поліції не пов'язують його з тероризмом. Припускають, що міг статися витік газу. Вибуховою хвилею пошкодило і 3 сусідніх будівлі. На місці ще працюють рятувальники. Пообідали на всі гроші. У Казахстані миші залізли до банкомату і з'їли всю готівку. Загалом збитків вони завдали на $300. Інкасатори помітили гризунів, коли збиралися поповнити банкомат. Припускають, що миші залізли туди погрітися. Зараз у казахській столиці Астані сувора зима. Стопчики термометрів показують 22 градуси морозу. Открываем. Мыши съели деньги. Вот мышь ходит за деньгами. О, 2 еще 2. Целая мафия здесь. Наразі це всі новини. Оновлений випуск «Заман» дивіться о 14 годині кримсько-татарською мовою. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного дня і затишного вечора.